А ми переходимо до нашого наступного сюжету, де ми розкажемо про секрети міцних та здорових стосунків. Наші журналісти вже запитали в експертів, що саме заважає зберегти пристрасть та захоплення між партнерами. Тож дивимось. Хороші стосунки – запорука позитивного настрою та нормального самопочуття людей. Будувати їх не завжди легко, адже це важка, кропітка і водночас постійна робота обох партнерів, під час якої ви пізнаєте себе та половинку та в тандемі працюєте над власним щастям. Я була в одних отношеннях, я була в них 17 лет, і з кожним годом ці отношення становяться все лучше. І ці отношення теж були на самому дні, і я, ми знайшли спосіб підняти їх оттуда і потім улучшатися. Перше правило, якого рекомендують дотримуватись психологи, аби зберегти хороші стосунки – навчитись слухати партнера, при цьому не критикуючи один одного, а висловлюючи саме свої емоції та відчуття від тієї чи іншої ситуації. Я раджу парам в період пандемії все ж таки не забувати про особистий простір партнера та давати все ж таки їм час на особисті якісь інтереси. А до того ж, знайти якийсь спільний інтерес у кожної пари, він має бути, а якщо його не було, ви не могли зійтися. Тому знайдіть якийсь спільний інтерес і хоча б годину в день, та навіть і менше, присвячуйте своєму спільному інтересу. Це може бути будь-що. Окрім цього, на думку психолога, варто позбутися безпідставних ревнощів та тотального контролю в стосунках. Довіра – одна з найважливіших складових здорових відносин. Також не забувайте проявляти свою любов та турботу щодня, або принаймні говорити партнеру про свої почуття. Важно стремиться до компромісу в цьому місці, і кожен із партнерів важно, щоб говорив, що він чувствує і що б він хотів. Тобто потребність моя така, наприклад, більше внимання, або там більше секса, або більше там, я не знаю, більше денег, даже, чому ні? Хотілося б, щоб ми вместе заработали більше денег. Давай-ка подумаємо з тобою, як ми можемо це зробити, що кожен може зробити зі своєї сторони. Тобто розговор і дозировка пространства. За словами Юрія, ні в якому разі не потрібно змінювати партнера. Єдина людина, яку ви можете змінити – ви самі. Також не забувайте цікавитись життям один одного та будуйте спільні плани. А найголовніше – не бійтесь сварок, адже саме в них народжується істина. Наталія Лучко, Дмитро Боднюк, новини «Правда тут».